Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Час усе розказати. Я не буду більше приховувати. Так, я теж хочу зустрітися. Завтра 2:30. Я відпрошуюся з роботи. Так. Адресу я запам'ятав. До зустрічі. Ну, нарешті. Я на 2 хвилини відпросилася, а тебе нема. Де він? Так, ти це. Заспокойся. Може, нічого такого. Цілу годину ходив тут туди-сюди, а потім підірвався і пішов у парк. Гад, я його ненавиджу. Ти її бачила? Не панікуй. Може, я помилилася, може, він не з бабою говорив. Ну, а з ким же ще? Я за себе не відповідаю. Зоя. Що, Зоя? Ти думаєш, я жартую? Дивися. Ти що, здуріла, Зоя? А ну, давай, йди звідси. І заспокійливе випий. Зоя! Зойка, ти? Ні, це не я. «21 січня 1981 року в Піонерському сквері Херсона біля пішохідної вулиці Суворова знайшли труп чоловіка. Ним виявився Костянтин Кравченко, інженер-гідротехнік Херсонського водоканалу. Свідок Олена Прохорова, продавець ювелірного магазину, що знаходився поруч, була знайома з дружиною вбитого. За півгодини до випадку вона бачила Костянтина, який явно когось чекав неподалік від скверу. Прохорова припустила, що це побачення з жінкою, подзвонила його дружині, своїй подрузі. Зоя приїхала через 15 хвилин і пішла у сквер шукати чоловіка. В оперативної групи, яка виїхала на місце, були усі шанси розкрити цю справу по гарячих слідах. На місце злочину прибув слідчий прокуратури Роман Андрійович Копієвський. Всім привіт! Доброго дня, Роман Андрійович. Що в тебе? Доповідай. Ну, поранення в ділянку серця. Удар нанесено сильно, точно, гострим предметом. Ага. Час смерті? Не більше години, теплися. Хто знайшов? А он Андрій жінок допитує. Добре. Андрій. Ну що, розбираємось поки що. Те, що понижче, дружина вбитого. Ну, схоже, вона його і вбила. Є свідок. Олена розповіла оперативнику, що під час розмови Зоя показала їй ніж. О, отже, в нас є ймовірне знаряддя вбивства. Є, але от ще знаряддя це. Знайшли неподалік від місця злочину. Чисте. Взяв на експертизу, ну, можливо, встигла витерти. Ніж я з дому взяла. Я просто хотіла налякати і все. А коли прийшла, Костя вже був весь в крові. І поряд нікого, щоб підтвердити? Нікого. А ви що скажете? Я вже казала. Почула крик. Підбігла, Зоя тут стоїть коло нього. А він вже мертвий. Ну, але ж ви мені самі сказали, що вона його ревнувала. Ну, сказала. Я дурна, сама їй подзвонила, кажу, тут дві шастає. Костя бабій,
Зойка, ти й сама це прекрасно знаєш. Мене за сідниці щипав, і навіть тебе не соромився. Ясно. Ніж на експертизу, на мікрочастинки крові. Угу. Вас поки що затримано. Толя, ти чим порадуєш? Біля лавки був свіжий недопалок. Цигарки «Інтер». Ясно. Вбитий курив? Раніше так, але роки два тому кинув, точно знаю. Ясно. Долучай до справи. Що ще? Ось, під лавкою знайшов. На ньому були пальчики вбитого. Вже перевірив. Інших немає. Угу. Що за напис? Сус Пічокдан Уткір. Це щось середньоазіатською. Не зрозумів. Ну, у них у туркменів, узбеків, казахів букви, як у нас. Кирилиця. Пчак! Узбекський ніж. Ну, я коли в армії служив, у нас один узбек пчак привіз. Прапорщик цей пчак у нього забрав, а для нього ж цей пчак, як для грузина, кинджал. Ну, а потім, через два роки, як відслужив, пішов на дембель, йому той пчак і віддали. Пчак – національний ніж узбеків та уйгурів, який можна відрізнити за особливою формою клинка і незвичною рукояттю. Металевий клинок має пряме широке лезо. Кругла рукоять, яка кріпиться на рівні обуха, буває дерев'яною, кістяною, з рогу тварин, з набірного кольорового каміння. Пчак зберігається в широких піхвах зі шкіри, прикрашених традиційним середньоазіатським орнаментом. Для кожного узбецького чоловіка пчак має сакральне значення. Ним можна розібрати дичину, використати для хазяйських потреб і за необхідності захиститися від ворога. У нас такі продаються? Та ні, Роман Андрійович. Навіть в Узбекистані ця річ не дешева. Отже, це подарунок з братньої республіки. Ой, так Костя, він же ж місяці три тому повернувся з Узбекистану. Він там працював. Може, це його? Зоя. Зоя. Вам знайома ця річ? Ні. Дружина розповіла, що Костянтин два роки працював в Узбекистані інженером-гідротехніком на будівництві Андижанської ГЕС. Потім повернувся, але такого нічого не привозив. Ну, а які ж же подарунки привозив? Привозив. Я вже за тобою скучала. Ти не уявляєш. Так я ж був. Не так давно. Не так давно? Аж влітку. Ти думаєш, легко самі? Ну, тепер не сама. Ну що, будемо дивитись подаруночки? Давай. І що ти там мені привіз? Це їх місцеві прикраси. Тут постільна, відрізи. Яка гарна. Але ножа точно не було. Можливо, хтось інший привіз. Їх там ціла група їздила. А хто саме? Хто ще? Ваня Смирненко. Валік. Я не пам'ятаю прізвища. Паша Гутніков. Щоправда, він з Миколаєва. До речі, вони разом повернулися. Друзі? Були. Але якось після Узбекистану. А що ж так? Я не знаю. Я питала у Кості. Він злився, і я перестала. Слідчий і оперативник того ж дня зв'язалися з підприємствами, від яких херсонці їздили у відрядження на будівництво Андижанської ГЕС. З'ясували, Іван Смирненко був у довготривалому відрядженні на Північному Кавказі, а Валентин Решетніков працював у нічну зміну на бавовняному комбінаті, де сувора пропускна система. Вийти непоміченим з підприємства він не міг.
Залишалося перевірити Павла Гутнікова з Миколаєва. Від Херсона це місто зовсім недалеко, якихось 55 кілометрів. Тож сищики одразу вирушили туди. Прокуратура? Угу. З Херсону. А що сталося? Скажіть, ви один живете? Так, один. Костянтина Кравченка знаєте? Так, знаю. Дружимо з ним. Та зараз вже начебто не дуже і дружите. З чого це? Ну, зараз менше спілкуємось. Я в Миколаєві живу, він в Херсоні. Але дружимо. Декілька годин тому Костянтина Кравченка вбили. Вбили? Та ви що? Ви ж з ним разом працювали в Андижані. Не те, що разом. Він був інженером, я зварювальником. Павло розповів, що в Андижані проживав з Костянтином в одному гуртожитку. Скажіть, ця річ вам знайома? Ні. Чака. Чак? А що це? Це узбецький ніж. Скажіть, а ви коли-небудь бачили таку річ вбитого? Ніколи не бачив. А у себе? Ви до чого хилите? А до того. Вас було четверо. Одного вбили, двох ми перевірили. Лишились тільки ви. Та ви чого? Я вдома був. Он хокей дивлюсь. Скажіть, давно ви вдома? Ну, години чотири вже. Я цілий день був вдома, он тільки за пивом збігав, а так був вдома. Роман Андрій. Ну то що, забираємо, відкатимо пальчики. А порівнювати з чим будеш? На піхвах тільки відбитки вбитого. Скажіть, ви курите? Так. Пригостіть, будь ласка. Звісно. О, космосні. Я купую тільки болгарські. То тільки назва залишилась з них болгарська. А наш космос краще. Угу. Ну, добре. Це що, Роман Андрійович? Дарма з'їздиш? Чого це дарма? Мінус версія. Дурний, ти куди? А ти куди? Стій, малий, ти куди? Та стій! Так лошеня під машину залізла. Треба витягнути. А то замерзне. І кінець. Пригрійся. Засни, і кінець. Іди сюди, малий, не бійся, іди. Іди, не бій. Роман Андрійович, дістав? Гарний який. Собі заберу. Шкода. Ну, давай. Тільки диви мені. Якщо воно у машині нагидить, сам прибиратимеш. Ясно? Ясно, не нагидить. Пішли. Ну що, все? Ага, все. Роман Андрійович, якщо ще раз хоче. Ти диви, одразу видно, що миколаєвець так і хоче нагидити корінному херсонцю. Там на газету положиш. Ага. Роман Андрійович, тут є футбол і хокей, і надніпрянська правда. Як обрати? А ти вгадай. Опа. Що? Стаття. До Херсона з візитом прибули трудівники бавовняної галузі Узбекистану на чолі з секретарем Андижанського обкому партії Рустамом Жасуровичем Насімовим. Роман Андрійович. Так це ж гості з Узбекистану. У Херсонському сквері посеред білого дня вбили інженера-гідротехніка Костянтина Кравченка. Чоловіку завдали смертельні ножові поранення. Поруч із місцем злочину знайшли недопалки сигарет, а також чохол від узбецького ножа «пчак». Дружина убитого розповіла, Костянтин 2 роки працював в Узбекистані на будівництві Андижанської ГЕС.
З відрядження привіз чимало подарунків, але узбецького ножа серед них не було. З'ясувалося, що в цей час у Херсоні перебувала делегація з Узбекистану. Сищики припустили, що у загиблого міг бути конфлікт з кимось із них. Під ранок сищики знали, що делегація з Узбекистану поселилася в готелі імені 1 травня, що за 200 метрів від місця вбивства. Очолював делегацію заступник першого секретаря Андижанського обкому партії з питань сільського господарства Рустам Насімов. Копієвський екстрено зв'язався з колегами в Андижані. Вони знайшли свідків в обкомі партії, які підтвердили, херсонський інженер кілька разів бував на офіційних заходах за участі секретаря. Цілком можливо, що Костянтин Кравченко і Рустам Насімов знайомі особисто. Але чи був інженер знайомий з іншими членами делегації, потрібно було з'ясувати. Слідчий Копієвський вирішив отримати дозвіл на розмову з Насімовим. Та це виявилося непросто. Ти розумієш, про що ти мене просиш? Звісно, розумію, Іване Сергійовичу. Ну, не піде голова делегації власноруч різати людину в парку ножем. Просто порозпросити його. Про що ти його будеш розпрошувати? Я впевнений, що якщо товариш Насімов дізнається, що Кравченка вбито, він погодиться допомогти слідству. Тобі дай волю, ти усіх у кайдани. Ви ж самі розумієте, є тут зв'язок. Є. Є. До речі, з дружини підозру зняли? Зняли. На ножі, з яким Зоя Кравченко прийшла до парку, експертиза не знайшла часточок крові. О. А отже, треба розмовляти з узбеками. Рома. Що? Цей Рустам вже 3 дні на передовиці. Отож, іди пошукай факти, а потім будеш допитувати. У мене все. Ну, і що будемо шукати? Все. Все. Якось мало конкретики, Роман. Все, що пов'язує вбитого з Узбекистаном. А. Тут? Угу. Скажіть. Слідчий поцікавився у дружини, чи не говорив їй чоловік про своє знайомство з Рустамом Насімовим. Наче щось таке чула від нього. Знайоме прізвище. Ну що, Роман Андрійович, є кілька спільних фото, а особистих немає. Костя не казав, що вони дружили чи якось спілкувались. Скажіть, у вас є припущення стосовно того, з ким він міг зустрічатися в тому парку? Я була впевнена, що з якоюсь жінкою. З якоюсь? Чи ви когось конкретно підозрюєте? Він що, гуляв на стороні? Та я не знаю. Він, звичайно, задивлявся на інших. Я ревнувала. А потім цей дзвінок за день до того, як... Так, я теж хочу зустрітись. Завтра о 2:30. Я відпрошуюся з роботи. Так. Адресу я запам'ятав. До зустрічі. Я тоді відразу зрозуміла, що він про побачення з коханкою домовляється. Тому як Лінка подзвонила, я зірвалася і поїхала. Думала, застукаю. Коли це було? 20-го. Десь після 7-ї вечора. Так. Цікаво. У шафі оперативник знайшов квиток на поїзд Москва-Херсон. Квиток за 12 листопада, купе, 8-й вагон. Ваш що, чоловік їздив у Москву? Ні, він повертався з Андижану через Москву додому. Роман Андрійович, що, квиток забираємо? Я ж сказав, все, що стосується Узбекистану. Гаразд. Я відчиню. Добре. Андрію,
Візьми роздруківку на ТЕС. Треба дізнатися, з ким він розмовляв по телефону. Угу. Вибачте, тут сусідка. Добрий день. Добрий день. Вибачте, що втручаюся. Тут така справа. Сусідка розповіла, що помітила стеження за квартирою Кравченків. Так. Якісь отакі, з отакими очима, розумієте? Угу. Я, може, б і не прийшла. Так він уже другий день тут тиняється. Де ви його бачили? Туточки. Вчора цілий вечір витріщався на їхні вікна. І сьогодні за деревами ховається. Так, Роман Андрійович, ви дзвоніть, викликайте підмогу. Я спробую його затримати. Давай. Кого чекаємо? Ну, стой, руки прибрав. Не маєш права. Май, міліція. Став, кажу. О, ще один насіму. Як це, ще один? Та ніяк, ми будь-якому насімому раді. Ану, пішли. Шухрат Насімов, племінник Рустама Насімова, приїхав на бавовняний комбінат у складі делегації. Шухрат не став заперечувати знайомства з Кравченком, але запевняв, що не причетний до вбивства. Його алібі підтверджували слова сусідки про те, що якийсь східний чоловік стежив за квартирою Кравченків і напередодні тинявся під будинком. Якщо так, то він ніяк не міг бути в Піонерському парку, де вбили Костянтина, хоча це не виключало його співучасті. Затриманого привезли до прокуратури. Поки слідчий Копієвський проводив допит, оперативник Ситник займався обшуком його готельного номера. Розказуйте, товариш Насімов, навіщо ви стежили за квартирою Кравченків? Я не стежив. Я з Костю хотів побачитись. В якому будинку він живе, я знав, а в якій квартирі – ні. Угу. Як дізнався його адресу? Через довідкове бюро. Мені сказали неправильний номер квартири, от я чекав його біля під'їзду. Угу. Отже, ви з Кравченком друзі? Ну як друзі? Знайомі. Але якщо приїхав у Херсон, то чого б не побачитись? А чого ж одразу не подзвонили йому? Не попередили, що зайдете в гості? В довідковому бюро достатньо назвати прізвище і номер дому. Не дозвонився. І чого це я тобі не вірю? Знаєш, що це таке? Піхви від пчака. І що? Може, ти знаєш, чий це ніж? Дядя Рустам подарував такого ножа Кості на день народження. Там, в Андіжані. Отже, це Костін ніж? Може, але точно не мій. Що тут написано? Можеш сказати? Слова гостріші за ніж. Це така мудрість, прислів'я. Ага. Роман Андрійович, ну що, у номері ножа не знайшли? Воно і не дивно. Хто ж потягне додому знаряддя вбивства? Угу. Але думаю, ось це вас порадує. Що це? Оперативник отримав в АТС роздруківку дзвінків з квартири Кравченків. І що там? Ну, кажи вже. Та кажу, напередодні вбивства йому дзвонили з номеру готелю імені 1 травня. З номеру Шухрата? Ви ще беріть. Ух ти, дядя Рустам. Угу. Секретар обкому. І це головне, Іване Сергійовичу. Тепер прокурор точно погодиться. Забирай його. Рустама Насімова застали під час банкету з нагоди закінчення візиту до Херсона. Я слідчий Копієвський з Херсонської прокуратури. Все дуже добре. Я вас чекав. Знаєте, з приводу чого? Ну, звісно. Сам же попросив. Банкет 2 години вже йде, а племінник наче крізь землю провалився. Зник. Шухрат? Так. Він у нас. У вас? Чого раптом? Що він вже накоїв? Він стежив за квартирою Костянтина Кравченка. Знаєте такого? Стежив? Та ви здуріли. Шухрат – голова Бустанської райради. Буде він… Костянтина вбито. Що?
І за дивним збігом обставин ви розмовляли з ним за 2 години до його смерті з готельного номера. Вам знайома ця річ? Так. Це якості подарував. Ми знайшли її біля його тіла. І підозрюємо, що він був вбитий ножем саме з цих піхов. Ми знаємо, що ви призначили йому зустріч. Його дружина чула вашу розмову. Дружина? Так. І ви мене підозрюєте? Ні. У нас нема прямих доказів. Але зв'язок тут точно є. Чи ж ви припускаєте, що ваш приїзд і смерть Кравченка – це просто збіг? Добре. Я розкажу. Я сюди приїхав, щоб повернути свою дочку Асміру. Асміра Насімова, 16 років. 2 місяці тому втекла з дому і залишила записку. Їду з коханим назавжди. Для східної людини така поведінка дочки – ганьба. Рустам Насімов, щоб уникнути розголосу, почав власне розслідування і з'ясував, що дівчину бачили в гуртожитку, де проживав інженер Костянтин Кравченко. Дата втечі Асміри збігалася з датою від'їзду інженера. Насімов хотів відправити людей слідами Костянтина, але вирішив, що справа отримає небажаний розголос. Тому він організував особистий приїзд до Херсона і взяв із собою племінника – Шухрат. В Андижанському районі вирощували бавовну. Привід простий – візит на бавовняний комбінат. Рустам був готовий до того, що Костянтин буде все заперечувати, тому відправив Шухрата стежити за квартирою. Запросив інженера на 14:30 у готель. Чому він прийшов на вулицю Суворова трохи раніше і з ким зустрічався в Піонерському сквері, Рустам не знав. Але покоївка готелю підтвердила, в той час керівник узбецької делегації нікуди з готелю не виходив. Отже, Асміра поїхала за власною волею. Але 16 років їй виповнилося тільки через місяць. Що це означає? Вона неповнолітня, от що. Невільниця зі сходу, покажи личко. Роман Андрійович, а якщо ми припустимо, що Кравченко хотів відправити її додому, до батьків, а вона не хотіла, а? Чак зберігався там, де жила дівчина. А потім вона зустрілася з Костею і... Що і? Ну, куди вона далі? А? Із залізничного квитка, що зберігався у фотоальбомі, слідству була відома дата приїзду Кравченка до Херсона. Оперативник зустрівся з провідником поїзда «Москва-Херсон», в якому інженер повертався додому. Пам'ятаю таких. А що? Їхали разом? Ага, у 3. 2 місяці тому. Але я пам'ятаю. Щось запідозрили. Провідник розповів, він перевіряв квіток Асміри і засумнівався, що дівчині є 16 років. Сіла у Москві, але ж не москвічка і не з Херсона. Згідно з правилами залізниці, провідник мав право попросити документ, що посвідчує особу. Ну так, треба було покликати бригадира поїзда. Я так і зробив, у нас же інструкція. Ну і що? Другий хлопець щось сказав бригадиру, а що – не знаю, але якось справу владнав. Другий хлопець. Отже, був другий хлопець. А як він виглядає? Описати зможете? Зійшов у Миколаєві разом з цією дівкою, а цей – до Херсона, до кінцера. У Миколаєві? Ви впевнені? Абсолютно. Їх ще зустрічав якийсь мужик, начебто батько. Як побачив цю, почав сваритись. Мовляв, кого ти привіз? Гудніков. Що? Не зважайте. Дякую. Отже, я до Гудникова, а ти з бабцею побалакай. Ага. Добрий день. Добрий. А можна дещо запитати у вас? А ви хто? А я оперуповноважений Ситник. Міліції допоможете? А чого ж? Допоможу. Ми наче з вами нещодавно бачились. А у нас є нова інформація.
Ви ж нам того разу не все розповіли. І що ж я вам такого не розповів? Наприклад, те, що з Андижану з вами їхала молода дівчина, Асміра Сімова. Не думав, що це так важливо. Ну, їхала. Яке це має відношення? Це я буду вирішувати. Має відношення або ні? Де вона зараз? Звідки я знаю? Вона збиралась поїхати від батьків, бо там, ну, для дівчат, словом, там все дуже строго. От і поїхала. А я був просто сусідом в потязі з Андижану до Москви. Вона вийшла в Миколаєві. Тобто ви були її сусідом до самого Миколаєва? Вона планувала вийти в Москві. А я їй тут кажу, ну слухай, в столиці буде складно. Пропадеш. І розповів про кораблебудівний інститут. Слухай, ти, перед тобою ж не пацан з двору стоїть, а слідчий. Я таких, як ти знаєш, скільки в житті бачив. Так що ти мені свій рахат-лукум солодкий тут в вуха не пхай! В середині листопада, після свят, я заговорила з нею. Угу. А в якій квартирі вона жила? А в 17-й у Пашки. Але мені здалося, що він її ховав. Угу. А чого ви так вирішили? Та гуляти вони виходили пізно ввечері, коли вже зовсім темно було. У сусідки було безсоння. Від нудьги вона по ночах дивилася у вікно. Я ж на першому поверсі живу, бачите? Моє вікно. Угу. Якраз біля під'їзду. Я все бачу і чую. Чую, коли хто заходить, коли хто виходить. Це не мій був секрет, то я й мовчав. А чий же? Кості Кравченко. Гутніков розповів, що херсонський інженер закохався в дочку узбецького чиновника і вмовив її тікати з ним в Україну. Але в поїзді зізнався другу, що жонатий. І почав просити мене, нехай в тебе залишиться. Ну, поки я там з дружиною розлучусь. І ви погодились. А куди мені було діватись? Я ж не думав, що це так довго, а вийшло. Де вона зараз? Додому поїхала. Угу. І? Ну, що і? 5 днів тому я прийшов додому, її немає. Речей теж. Така її давно бачила? Ой, навіть не пригадаю. Ну, десь 5 днів, а може й більше. Поїхала вона. Поїхала? А чого ви так вирішили? Якось мені не спалося. Я у вікно виглядала, бачу, вона стоїть. Сумна така, з чемоданчиком в руці. Тебе несе. Я що сказав, що ми на машині поїдемо? Пішли на таксі посиджу. Паш, що я батьку скажу? Скажи, що поїхала до Москви і потім передумала. Батько тебе любить, пробачить. Будь ласка, не виганяй мене. Я буду тобі не кращою дружиною. Якою дружиною? Що ти таке кажеш? Давай, сумку, пішли. Пішли, пішли. Я йому вранці кажу, а куди ти свою дівчинку-азіаточку відправив? А він, вам все здалося, вам приснилося, але я ж не спала. У нього ж є машина. Та кошеня під машину залізла. Пригрійся, засни кінець. Іди сюди, малий, не бійся, іди. Іди, не бій, не бій. Капот був теплий. Що? У Херсонському сквері посеред білого дня вбили інженера-гідротехніка Костянтина Кравченка.
Чоловіку завдали смертельні ножові поранення. Поруч із місцем злочину знайшли недопалки сигарет, а також чохол від узбецького ножа «пчак». Сыщики встановили, Костянтин 2 роки працював в Узбекистані на будівництві Андижанської ГЕС з товаришем із Миколаєва Павлом Гутніковим. Чоловіки разом поверталися додому з відрядження. Разом із ними у поїзді їхала 16-річна Асміра Насімова, дочка заступника першого секретаря Андижанського обкому партії Рустама Насімова. Батько розшукував дівчину. Був упевнений, що вона втекла разом з Костянтином. Але, як з'ясувалося, Асміра вийшла у Миколаєві разом з Павлом Гутніковим. Чоловік приховав цей факт від слідства. І ви її не шукали? Я подумав, вона поїхала до Кості. Хоча там дружина. І ви йому не телефонували? Ні, не телефонував. Ясно. О, у вас є машина? Та де там? Ще не заробив. А це тоді для чого? То для батькової. Ага. Дає покататись? Ага, дає. Зимою снігу не допросишся. Добриш ж ти. Дає він тобі покататись. Взимку капот теплий. Недавно повернувся. Брешеш. Їздив ти у Херсон. Слідство встановило. Батько Павла Гутнікова, Сергій Віталійович, є власником легкового автомобіля ВАЗ-2106 білого кольору. Після повернення сина з Узбекистану оформив йому генеральне доручення. Про те, що син привіз з Узбекистану дівчину, він також знав і вчинок цей не підтримував. У Херсоні на вулиці Суворова опитали продавців ювелірного магазину, вікна підсобних приміщень якого виходять на Піонерський сквер. Двоє співробітників, бухгалтер і прибиральниця, підтвердили, що 21 січня приблизно о 14 годині бачили під вікнами машину білого кольору з миколаївськими номерами. Вона загороджувала проїзд до чорного входу, куди повинні були привезти товар. Щоправда, білі «Жигулі» стояли недовго, докази були непрямими. Але криміналісти провели цитологічну експертизу недопалків. Ти сказав, що полюбляєш космос. А ось експертиза. Де вказано, що недопалки на місці злочину твої? У нас є свідки, які бачили твою машину біля скверу. Угу. І Дані з АТС за день до свого вбивства Кравченко телефонував по міжміському телефону. Сказати куди? Тобі на роботу. Миколаївський завод металоконструкції. Назва гучна. Та у тільки зварювальників 2. Ти і дід якийсь старий. І секретарка покликала саме тебе. І вона, до речі, чула, як ви з Кравченко домовляєтесь про зустріч. Свідчення є. Добре. Я все розкажу. Закінчились сигарки. Я пішов у ларьок. Космосу не було. Купив інтер. Куди подів пчак? Викинув в лісопосадці по дорозі в Миколаїв. Як у тебе взагалі опинився цей ніж? Я ще помітив його у Кості в Андижані. А він завжди був байдужий до таких речей. Кажу, подаруй. Він подарував. Слухай, давай з самого початку. Розкажи нам, як і за що ти вбив свого друга? Та як? В Андижані зустрів дівчину. Справжня красуня східна. Заговорив, а воно така щира. Асміра була зовсім не схожа на дівчат, з якими раніше зустрічався Павло. Відверта і відкрита, вона одразу розповіла, що батько їй вибрав нареченого, що вона його один раз бачила і зовсім не знає. Вийшло, ляпнув. Тікай звідси. І за день до нашого від'їзду вона приходить до мене з чемоданчиком. От і потягнув її з собою. Кравченко знав про ваші плани?
Звісно, знав. Ти чим думаєш? Її ж будуть шукати. Верни її батьку. І що далі? Вона вже тут ночувала. Ти знаєш, що зробить з нею батько? Ти що, ідіот? Я її не крав. Силою не тягнув. Вона сама прийшла. Ти знаєш їхні закони? Та що там закони, якщо просто міліція вас знайде? Що тоді? Якщо ніхто нікому нічого не розкаже, якщо ти не розкажеш, ніхто нікого не знайде. А далі підросте, одружусь. До Москви ми доїхали без перешкод, а от сіли в херсонський потяг, там провідник почав впиратись, я домовився. Виходили ми раніше, в Миколаєві. Костя каже, давай так, ти мене не знаєш, я тебе не знаю. Тут раптом дзвінок. Батько Асміри його знайшов. Він каже, вези її терміново в Херсон. І ви вирішили вбити свого друга? Та ні, звісно. Я по телефону йому кажу, скажи, що нічого не знаєш. А він, вези, ні. Я все розкажу йому. Павло вирішив якомога швидше відправити Асміру в Узбекистан, щоб ніяких доказів, що дівчина в нього. Купив їй квиток до Андижану з пересадкою в Москві. Посадив на потяг. Лермонтов – герой нашого часу. В повісті Белла розповідається про те, як головний її герой – Печорін. Просто від нудьги і заради власної примхи замовив викрадення красуні черкески. Коли Печорін отримав все, що хотів, він швидко охолонув до дівчини і залишив її саму. Беллу викрав ображений горець Казбич. Дівчина загинула, і звинувачувати в цьому Печорін міг тільки себе. Павло Гутніков, можливо, і читав колись «Героя нашого часу», адже цей твір тоді вивчали у 8 класі, та навряд чи порівняв описану ситуацію зі своєю. Асміра набридла йому відразу ж після приїзду, і він вигнав її, як тільки зрозумів, що батько дівчини надто близько підібрався до нього. Я приїхав на зустріч з Костею. Хотів його вмовити, щоб він не розповідав її батькові. Йому подзвонили. Сказали, що донька повернулась, він би зрадів. І не почав би розбиратись. Поговорити хотів. Взяв з собою на зустріч ніж. Чому саме цей? Сам не знаю. Якось так випадково вийшло. Випадково? Ти хотів, щоб подумали на узбеків. Скажімо так, Костя працював в Узбекистані, делегація теж звідти. Логічно. Логічно. А ми раз і того ж вечора в тебе. І капот твоєї машини ще теплий. Якби Костя сказав, Паша, я ще один день помовчу. Був би живий. Привіт, Костя. Де Асміра? В машині? Ти тільки не нервуй. Ще пару днів і все, кінчилась історія. Угу. Значить, відправив її додому. Одну. Роби з цього трагедії. Ну ти й гад. Їй вже 16 років. А як сам в гуртожитку там? Що там з бабами? Розказував направо, наліво, то нічого там? З дорослими бабами. Я їх додому не тягну. Давай так. Поговори з Рустамом. Скажи, що ти нічого не знав. Асміра через пару днів буде вдома. А я обіцяю, це буде остання твоя розмова з ним. У мене з ним буде остання розмова. А ось у тебе з ним буде ще багато розмов. Ти що? Подумай, Костя. Добре, чекай мене тут. Я повернуся до тебе з її батьком. Обіцяю, я зроблю все, щоб він тебе пробачив і щоб не було скандалу. Даніш, добре? Я сів у машину, а ніж у руці. Ну, знаєте, воно страшно. Викинув його по дорозі. Отже, ти не знаєш, що тут написано. Ось така ти людина, Гутніков. Бажання є,
а інтересу нема. А тут написано: слова гостріші за ніж. Твої слова виявились тупими. І вчинки твої тупі. І сам ти тупий. Тому і ножичком розмахався. І сидіти тобі за твою тупість довго-довго. Виводь. На вихід. А Асмира Насімова додому не повернулася. Її оголосили у всесоюзний розшук і знайшли аж через рік у Москві. Дівчина торгувала на Басманному ринку. Вона розповіла, що коли приїхала до Москви, то з Курського на Казанський вокзал вирішила йти пішки. А це півгодини. Поки йшла, прийняла рішення не вертатися в Вандежан, бо дуже боялася зустрічі з батьком і сім'єю. На ринку дівчина прибилася до узбеків, вони дали їй притулок і можливість працювати. Чутка про узбецьку дівчину через земляків дійшла до Рустама Насімова. Він приїхав до Москви і забрав Асміру додому. За вбивство Костянтина Кравченка Павло Гутніков отримав 14 років ув'язнення. Вийшов у середині 90-х, дуже швидко пристосувався до нового життя. Займався збутом металолому. Його вбили у 2004 році. Вбивцю не знайшли.